Більше ніж 700 курсантів – майбутніх офіцерів Національної гвардії України, повітряних сил, танкових військ, цивільного захисту – представлятимуть Харків на параді, який відбудеться у Києві з нагоди 30-ї річниці незалежності держави. Це і стало темою зустрічі з керівниками парадних розрахункових військових вишів Харківського гарнізону. Для нас це невероятна гордість, но и невероятная ответственность. Очень хочу и уверен, что вы продемонстрируете всю мощь, вы продемонстрируете ответственность и вы продемонстрируете то, что наша армия за эти годы стала другой. И самое главное, что те курсанты, которыми вы руководите, которые будут принимать участие в параде, они тоже... будем говорить, харьковчане, несмотря на то, что они, многие из них, конечно, родились в других местах, но, знаете, харьковский дух, он передается вот только год прожил в Харькове, уже ты считай харьковчанин, потому что по-другому быть не может. И я уверен, что вы продемонстрируете все самое лучшее. В свою чергу, керівники чотирьох вузів, чиї студенти будуть крокувати Хрещатиком 24 серпня, запевнили очільника міста, що з гідністю представлять Харків, покажуть вишкіл, майстерність кроку і міцність українського війська. Ми казали і будемо казати, що Харківський гарнізон – це окрема така складова збройних сил, це єдиний колектив, який спроможен організуватися, виконати будь-яке завдання. Тому я впевнений, навіть не сподіваюся, що харківська підготовка вище всіх нас буде не саме висока, і оцінка наша буде дуже висока. Дякую, все буде гаразд. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські звісті. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.